Пліч-опліч з нашими захисниками Україну та усю європейську спільноту від російського свавілля і тиранії нині захищають представники різних країн та армій світу. Іноземці вирішили допомогти здолати російського агресора, спираючись на власні переконання. А перебування у складі підрозділів Збройних сил України протягом останнього місяця лише додало їм рішучості усіляко сприяти перемозі українського народу. У якості бойового медика Карл не один десяток років прослужив у Збройних силах Великобританії. Надавав, зокрема, допомогу пораненим і у Афганістані. У лавах Збройних сил перебуває з метою тренування українських колег. Окрім надання першої медичної допомоги військовослужбовцям, навчає і методам евакуації поранених цивільних із зони бойових дій. Я впевнений, що НАТО і її союзники не полишать допомоги Україні. Проте, побачивши на власні очі поранених жінок і дітей, переконаний, що Захід діє надто повільно. Я прошу тих, хто побачить це відео, ви маєте зрозуміти, що робота, яку роблять медики, вкрай важлива під час війни. Чоловік розуміє і підтримує прагнення України бути незалежною. РФ грубо порушила свої ж заяви і перетнула кордони України. Це ваша країна, і ви маєте право і повинні її захищати. Ніхто у світі не має права вам вказувати, яким шляхом вам іти. Україна – це не Росія. Ми разом зробимо все, щоб вигнати росіян. Вже у перші дні повномасштабного російського вторгнення Кріс зрозумів, що його досвід потрібен українцям, а сам він не може бути осторонь цієї війни. Коли я побачив події початку лютого, усвідомив, що світ має допомогти Україні. Бо якщо не допомагати вам, війна піде далі по світу. На початку війни я звернувся до колег зі спільноти ветеранів, і ми отримуємо найкраще спорядження. Ми будемо стояти з Україною до кінця, до перемоги. Поділяє захоплення нашими захисниками і Айра, яка вважає Україну частиною Європи. Я приїхала сюди, щоб допомогти зупинити це насильство. Допомога від країн НАТО – це добре, але перемога у цій війні за людьми. І ми повинні їм допомогти здобути цю перемогу, тому що я європейка і ви європейці. Якщо ми їх зараз не зупинимо, то хто? Вони ж не зупиняться. Яка країна наступна? Росіяни воюють брудно, використовуючи заборонене озброєння. Приємно бачити відважність українських воїнів і простих цивільних. Дуже сумно дивитися на страждання мирного населення. Тому я особисто буду робити все, аби допомагати вам і надалі, поки ми не переможемо. А у нашій перемозі я абсолютно впевнена. Or being whatever we can, then...